Квартирні крадії. Запорізькі поліцейські затримали у Комунарському районі цілу групу зловмисників. Вони за допомогою відмички проникли до чужої оселі і вкрали майно. Їх піймали на місці злочину. У затриманих вилучили вкрадене, гроші і автомобіль. У групі було троє – 47-річний мешканець Донецької області, на 3 роки молодший із Одещини і його 54-річний земляк. Відкрите кримінальне провадження підозрюваним загрожує до 6 років позбавлення волі.